Саме ті люди, які розстріляли, вони Міжнародний кримінальний суд не так цікавлять, тому що зазвичай такими справами має займатися Національна прокуратура. У суду є ці дані. Знову ж таки, що він буде робити з цими даними, нам ніхто не каже поки що. Мілошевича видали за гроші, за великі гроші, які Сербії надали державі, і в обмін на це Мілошевича видали. Останнім часом ми дедалі частіше бачимо випадки страти українських військовополонених російськими солдатами. Я знаю, що ви цю тему підіймали на зустрічі із представниками Міжнародного кримінального суду. Як вони на це реагують та чи декларують якийсь намір розслідувати ці злочини? Такий злочин, прописаний в Римському статуті, за яким Міжнародний кримінальний суд працює, що це заборонено, що це злочин, і відповідно це підпадає під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Але нам, звичайно, не сказали прямо, що ось ми зараз вивчаємо, або ось ми зараз готуємо якісь там ордери чи ще щось, тому що суд ніколи заздалегідь наперед такого не говорить. Але як це буде відбуватися на практиці? Вони почали велике розслідування з початку повномасштабної війни, коли держави-члени звернулися до Каріма Хана з проханням почати розслідування. І згодом вони відкрили польовий офіс в Україні, який там працює. Тобто прокурори Міжнародного кримінального суду, вони виїжджають на місця, досліджують. Наприклад, вони були після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС, вони приїжджали туди. Ну, це було публічно, ми знали про це. Карім Хан приїжджав, наприклад, на місце, куди прилетіла ракета в Охмадит. І прокурори, і там слідчі Міжнародного кримінального суду на місці, вони виїжджають в різні місця і документують. Саме Міжнародний кримінальний суд ініціює і питає те, що їм конкретно потрібно. Тому, можливо, вони це розслідують, можливо, ну, тобто вони точно про це знають, виходячи з відповіді, але ми не знаємо, чи можна чекати якихось ордерів найближчим часом. Ну, от, власне, це є категорія справ, які є досить складними, тому що вони відбуваються на території окупованої України або в території активних бойових дій, куди немає доступу прокурору Міжнародного кримінального суду. Чи означає це, що якщо вони не мають прямого доступу туди, то вони не розглядатимуть ці справи, тому що вони не зможуть належним чином їх розслідувати і щось довести? Ні, я швидше би говорила про інше. Тут може бути інша історія. Треба обов'язково пам'ятати, що Міжнародний кримінальний суд не розслідує справи на рівні просто виконавців. Тобто, от саме ті люди, які розстріляли, вони Міжнародний кримінальний суд не так цікавлять, тому що зазвичай такими справами має займатися Національна прокуратура. Їх би цікавив рівень командирів або середньої ланки, тобто людей, які приймають ці рішення. І якщо ці рішення системні, і якщо вони можуть встановити оцю командну відповідальність, бо командири мають знати, що такі злочини такі скоюються, і вони нічого не роблять для того, щоб ці злочини припинити, тоді ці командири несуть відповідальність. І якщо буде встановлена оця командна відповідальність, в такому випадку Міжнародний кримінальний суд може зацікавитись цією справою. Тому тут все не так просто. Нещодавно українські правозахисники подали нову заяву до МКС щодо участі Білорусі у незаконній депортації українських дітей. Я знаю, що ти також ставила це питання представникам Міжнародного кримінального суду. Чи має цей суд юрисдикцію щодо цього злочину і Білорусі, зокрема? Та чи є інтерес в Міжнародного кримінального суду переслідувати Білорусь за участь у цьому злочині? Якщо ми говоримо про юрисдикцію, то так, така юрисдикція може бути, тому що це злочин, який починається в Україні, він продовжується на території іншої країни по відношенню до українських дітей, і таким чином, в принципі,
суд може мати цю юрисдикцію. І знову ж таки, звичайно, що і також ми знаємо, що білоруські правозахисники також звертались до Міжнародного кримінального суду і подавали те, що вони зібрали про депортацію українських дітей. Відповідно, у суду є ці дані. Знову ж таки, що він буде робити з цими даними, нам ніхто не каже поки що. Ми, можливо, колись про це дізнаємось, якщо коли суд вирішить про це говорити публічно. Оксана, я знаю, що тобі також вдалося запитати в Каріна Хана, це генерального прокурора Міжнародного кримінального суду, про те, чи вірить він справді, що Путін опиниться на лаві підсудних. І він тобі відповів, що для цього потрібно, як він сказав, особливо політичне середовище. Можеш, будь ласка, пояснити, що саме він мав на увазі? Він говорив про те, що арештувати там лідерів таких їх важко самим. Міжнародний кримінальний суд не має там поліцейської складової. Він не може арештовувати сам. Тому тут потрібно, щоб держави виконували, наприклад, держави-члени Міжнародного кримінального суду виконували свої зобов'язання, які вони взяли, тому що вони зобов'язані затримувати будь-якого підозрюваного або людину, яка оголошена в розшук, вони зобов'язані затримати його на своїй території. Це перше. Друге, наприклад, він навів приклад арешту іншого президента Слободана Мілошевича, це колишній президент Югославії, потім Сербії. І тут якраз, і це вже моя трактовка того, що він говорить, якраз тоді Сербія видала Мілошевича під величезним тиском Європейського Союзу і інших країн. Це були санкції, це були політичний тиск, це був ще економічний тиск. Велися дуже серйозні переговори, і у підсумку Мілошевича видали за гроші, за великі гроші, які Сербії надали держави, і в обмін на це Мілошевича видали. І якраз от про цю кооперацію Хан і має на увазі, що держави, всі держави мають співпрацювати, всі держави мають тиснути, і тільки великим таким великою кампанією можна затримати такого рівня людину. От якщо говорити про перший пункт цього великого плану, про виконання країнами своїх зобов'язань щодо МКС, нещодавно був випадок, коли Монголія, приймаючи Володимира Путіна, не заарештувала його, хоча мала би це зробити як країна-учасниця Міжнародного кримінального суду. Прокурор Карім Хан казав, що Монголії доведеться пояснити цей свій вчинок суддям, це невиконання зобов'язань. Чи пояснила вже Монголія це суддям юридично, тому що політично Монголія заявляла, що вона енергетично залежна від Росії і не може цього зробити. Але як вони юридично це пояснюють? Та чи можуть бути, і якщо будуть, то які це будуть наслідки за невиконання таких зобов'язань? Ми не знаємо, як обговорюється, що, навіть які аргументи Монголія наводила, ми теж не знаємо. Це така дуже закрита інформація. Коли ми питали про те, які санкції можуть бути, нам теж сказали, що конкретного переліку, от у нас є АБВГД, і ми можемо якісь з цих варіантів вибрати, такого немає. Тобто це потім асамблея, спочатку судді, потім асамблея, вони будуть обговорювати, що вони можуть зробити, як повпливати, якщо справді треба впливати. І в такому випадку вже буде якесь рішення. Наприклад, це може бути відсторонення їхнього судді від якихось справ. Або щось таке. Але конкретного переліку нам теж не називали. Назвали тільки оцей один приклад. І що важливо тут сказати, що, наприклад, вони точно не можуть виганяти країну з Міжнародного кримінального суду, бо таким чином, в принципі, їм це не вигідно. А як вони загалом говорять про цю ситуацію? Чи сприймають вони це як кризу політичну, кризу інституцій, чи для них це не є великою якоюсь історією? Ну, вони поки що дають зрозуміти, що вони використовують всі інструменти, які вони мають, і поки що
подивимось, чим все закінчиться. Тобто, все, що вони, всі інструменти, які вони можуть застосувати, вони застосовують. Далі буде видно.